Ваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра. Збудники кишкових інфекцій можуть несподівано зіпсувати радісні миті життя та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом. В таких випадках я даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі. Лактіалі Жерміна – пробіотик, щоб не болів у маляка животик. А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серед 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар.ТБ і дивися офлайн. Перше правило клубу алергіків. Пропилососив? Ну, ще. Друге правило. Уникай котиків. Третє. Смаколикам тут не місце. Четверте. Квіти? Біжи. Якщо інші правила не допомагають, Алерон. Алерон. Твоє правило від алергії. Знижки твоє цінь-цінь. Молоко селянське зі знижкою 15%. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо.ua. Коли приїжджаєш до найрідніших, фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео 10 тисяч. Допомога при зайвих шматочках. З Глобо замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш «так» або навіть «фух». Завантажуй додаток та замовляй. Глобо, везе тобі все. Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусю. Чіпстерс. Твій хрусь – перекусь. Коли смачно, але іноді важко для шлунку, Креон. Найдрібніший Креон міні-мікросфери швидко перемішується з їжею і покращує травлення. Креон. Їжа з любов'ю та легкістю. Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять. А скажіть пін-код. Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар». У найскрутніші часи знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Флотокінг. Сміливість дарувати емоції. Едем. Відчуй життя без алергії. Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Китає чіпстерс респект, дякує клієнт за проект. Сан Санич радіє добро, він покаже чисто підбро. Українське обирали та на рації зібрали. Фармадол – таблетки від головного болю. Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без ЦАПів. Це буде майже ідеальний курорт. А чому майже? Ну, бо там буде космолот. Космолот, готуємо перемогу. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Дивись найкраще. Тільки не кажіть, що ми не попереджали. Я в шоці! Така купа цікавих фактів про Україну. Я люблю Україну. Якщо заради помсти... І в мене дитя забрав. Ти відібрала у матері сина. Не пробачу. Чесні, о 19.00. На біоді. Бережи себе. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках. Олено, ви зараз працюєте десь?